Щодня на найбільший ринок Ужгорода приїздять сотні автомобілів зі Словаччини та Угорщини. Єлена та Йожев живуть у словацькому Кошице. Кажуть, їхати за 100 кілометрів на шопінг до Ужгорода вигідно навіть з урахуванням витрат на бензин. На місцевому ринку купують усе. Кремні євро переводять в українські гривні, що дешевше, то беруть. Все купуємо – овочі, текстиль, все, що нам потрібно. Але здебільшого – верхній одяг, солодощі та товари в магазинах. Продавці помітили, шопінг-туристи цікавляться переважно цигарками та горілкою. За кордоном вони дорожчі у 3-4 рази. Полюбляють європейці й наші цукерки. 8 з 10 покупців солодощів на цьому ринку – іноземці. Хоч у нас ціни трошки вверх пішли вже за останній час, але все рівно беруть. Конфети багато беруть. У нас тут, чесно кажучи, ну, щось таке, шоколадні ці батончики, подаруночки і печиво. Конфети, печення, пирожино, тістечка. В яких об'ємах? Ну, багатих. Ящиками, кілограмами. Крупами та мукою іноземці не цікавляться. Ціна українських зернових з літа різко зросла. Словацькі тепер дешевші. А от цукор беруть мішками. На речовому ж ринку шопінг-туристи змітають дешевий китайський одяг та спортивне взуття. Купують без вагань і на всю родину. Дивимось якісь светри, куртки, взуття для себе. Водночас і дітям, мамі та й іншим родичам щось підбираємо з одягу. Продавці до спілкування з іноземцями призвичаїлися. Свій бере, я даву, він купляє, красно, розчитується. Якщо не розуміють, на калькуляторі показуємо, та і все. Шопінг в Ужгороді став настільки популярним, що з сусідніх країн сюди організовують спеціальні рейсові автобуси. Сьогодні тут автобусів зі Словаччини немає. Напевно, вина цьому є погана погода. Однак, як зізнаються паркувальники, майже кожного дня тут буває по 2-3 автобуса із Прешова, Кошиці та Михайловець. А у вихідні дні приїздять навіть із Братислави.